Ну, а поки одні власники євроблях стояли в чергах, інші знайшли спосіб уникнути розмитнення взагалі. Незаконну схему Державне бюро розслідувань викрило на львівській митниці. Елітні автівки до України доправляли в режимі тимчасового ввезення або з документами про дипломатичний візит. Підробляли документи про митну вартість і змінювали номери вузлів та агрегатів. Уже в нас авто продавали. До прикладу, на ввезеному через таку схему Мерседесі держава недоотримала майже 700 тисяч гривень. Загальну суму збитків ще з'ясовують. На митниці ситуацію поки не коментують.